пригоди Джекі Чана. Іноді бувають такі проекти, які, подивившись уперше, можуть поступово, але все ж таки, запасти в душу і навіть витримати перевірку часом. Одна з таких гравді для мене – це мультсеріал «Пригоди Джекі Чана». Для мене це не просто мультсеріал, це моє дитинство. Заради перегляду цього мультсеріалу я завжди біг зі школи додому, щоб дізнатися, як далі розвиваються пригоди моїх улюблених героїв, щоб відпочити за переглядом від школи. Часом, коли я хворів, чи пропускав школу через холод, мультсеріал зігрівав мені душу і приносив веселощі. А ще мені подобалося у цьому проєкті те, що Джекі Чан відповідав наприкінці кожної серії на запитання своїх шанувальників. Алексіс, 9 років. Джекі, ти любиш дивитися телевізор? Так. З нього я дізнаюся багато цікавого. Повертатися до таких картин завжди приємно, тому що вони легко дивляться і дозволяють відчути ностальгію і повернути старі емоції. Сьогодні ми з вами повернемося до даного мультсеріалу не тільки заради бажання поностальгувати, але й дізнатися історію мультсеріалу, цікаві факти і чи змінилося моє або ваше ставлення до нього. Адже, на хвилиночку, в цьому році серіалу виповняється аж 22 роки. Адже я його дивився у 2002 році на новому каналі. Звичайно, це не ювілейна дата, але все ж таки вона мені здається важливою. Тож, давайте поринемо у історію створення серіалу, який виріс із ентузіазму та давньої мрії актора. Сам цей ролик я розділив на декілька частин. Спочатку ми перейдемося по історії Джекі та історії створення цього мультсеріалу, а також цікавим фактам та відсилкам. Далі я розповім вам про героїв мультсеріалу, лиходіїв та демонів. Ну і нагадаю вам про цікаві артефакти серіалу. А зараз трошки важливої інформації. Це фігурки різноманітних мультиплікаційних героїв. І я хочу розіграти їх серед своїх підписників. Тому заходьте в телеграмчик по посиланню в описі до цього відео. Читайте закріплений пост та вигравайте. Перший розіграш я проведу в День Незалежності України 24 серпня. Ну, а я не буду тягнути бика за його рога, і ми потопили в цей крутезний мультиплікаційний всесвіт. Однією із ключових особливостей американського телебачення завжди були іменні телешоу. Вечірні ток-шоу, скетч-шоу чи сіткоми. Ім'я зірки в назві, чи то комік, чи то телеведучий, привертали увагу і виступали своєрідним знаком якості. Подібна телепрограма могла пережити різні зміни каналу, часу мовлення і навіть зміни в концепції, але не втрачала своєї зірки та назви. А за цією зіркою завжди йшли і віддані телеглядачі. Навіть зараз отримати своє іменне шоу на американському телебаченні – честь, якою удостоюються одиниці. Мабуть, рідкісний підвид іменного телешоу – це анімація. Очевидно, не всім дітям сподобається вечірне ток-шоу, як і не кожен сітком може зібрати всю родину перед телеекраном. Мультиплікація стала ідеальним способом охопити нову аудиторію і, звичайно ж, заробити на ній грошей. Так, наприклад, свого часу Містер Ті із команди А можна було побачити і почути в одноіменному мультиплікаційному серіалі. Легендарного Чака Норріса у «Чак Норріс – Карате Командос», а репера MC Хаммер у «Хаммермен». Нескладно уявити, що ці три шоу мали багато спільного. З очевидного, у центрі кожного була зірка національного масштабу. І не просто зірка, а зірка на самому пікі слави. У той час Містер Ті гостював у Білому домі та дружив із першою леді Ненсі Рейган. Фільми Чака Норріса стабільно приносили прибуток, а популярність синглу «You Can Touch This» перетворила MC Hammer на живу легенду. З менш очевидного, всі три мультфільми поєднувала їх погана якість. Рисунком нібито займались любителі, а рівність акторської гри та опрацювання сценарію залишали бажати кращого. Все це було складно полагодити навіть наявністю великої зірки в головній ролі. «Карате Командос» і «Хаммермен» отримали лише кілька епізодів, а ось «Містер Ті», як виняток, протримався цілих 3 телесезони. На щастя чи на жаль, але тренд на подібні мультсеріали, збудовані навколо суперзірки наприкінці минулого століття, втратив свою популярність. А ось популярність Джекі Чана на той час тільки зростала і навіть вийшла на новий рівень. Під кінець тисячоліття фільмейкеру вдалося перетворитися із просто талановитого хлопця на зірку світового масштабу. Актор, режисер, сценарист, постановник трюків та свій особистий дублер. Список можна продовжувати вічно. Артист з великої літери Джекі Чан побудував свою
кар'єру на своєму трудоголізмі. А зараз його взагалі можна назвати одним із найвідоміших і найпопулярніших акторів на планеті. Але так було не завжди. Наприклад, на підкорення Голлівуду в нього пішло кілька десятиліть. Не можна сказати, що шлях Джекі до слави був легким. Але вже в 70-х він з'явився на головних ролях у гонконгських фільмах. А коли не з'являвся, то займався постановкою бойових сцен та трюками в інших стрічках. Повільно, але впевнено, він перетворювався на зірку гонконгського кіно. Фільми за його участю ставали хітами, а сам він, по суті, перетворився на живий бренд. Але особистою перепоною Чану стали голівудські пагорби. Актор мріяв підкорити Голлівуд і вирватися з гонконгської індустрії. Навіть зробив кілька кіноспроб для цього. Першою з них стала бійка в Battle Creek, де він зіграв свою першу головну роль в американському фільмі. А зняв його взагалі Роберт Клаус, людина, яка відкрила шлях до Голлівуду самому Брюс Лі. Але щось пішло не так, фільм просто не вдався, його розгромили критики, та й підтримки у глядачів він не знайшов. Ще через кілька років ситуація повторилася, але вже з фільмом «Захисник». Знову головна роль у голлівудському фільмі, знову американський режисер. До того ж, «Захисник» суттєво відрізнявся від попередніх стрічок Джекі своєю жорстокістю. Під час роботи у Чана та режисера Джона Глінхауса виникли суттєві творчі розбіжності. У результаті фільм отримав кілька версій. У США вийшла версія Глінхауса, а спеціально для гонконгської аудиторії Джекі перемонтував стрічку, пом'якшивши її та додавши знайомих для тамтешньої аудиторії елементів. Але Джекі не зупинявся та навчався на своїх помилках. В якомусь сенсі бійка в Battle Creek та Захисник – найважливіші фільми в його кар'єрі. Провал бійки в Battle Creek мотивував Чана перейти на створення власних фільмів. А у відповідь на «Захисника» він взагалі зняв «Поліцейську історію» – фільм, який часто називають одним із найзнаковішим у його кар'єрі. У результаті Джекі Чан дочекався свого квитка до Голлівуду. А все завдяки касовому успіху «Розбірки у Бронксі». За іронією долі, це був гонконгський фільм, сюжет якого розвивається у Нью-Йорку, а знятий він був зовсім у канадському Ванкувері. Фільм зі скромним бюджетом, який все ж таки був націлений на китайського глядача, вмістив у собі всі речі, які вже стали звичним для кіно з Джекі Чаном. Бійки, погоні та інші трюки світового класу разом із гумором та нехитрим сюжетом. «Розбірка у Бронксі» дісталася північноамериканського прокату і стала великим хітом. За бюджетом 7,5 мільйона доларів кінокартина зібрала 32 мільйони. Світові збори взагалі склали 76 мільйонів доларів. Наступним фільмом Джекі, події якого розвертається в Америці, став «Час пік», який і перетворив його на суперзірку світового масштабу. Успіх Чана складно переоцінити. Лише за кілька років він встиг запустити дві нові франшизи – «Це час пік», «Шанхайський полдень» та отримати кілька головних ролей в англомовних фільмах – «Це смокінг» та «Навколо світу за 80 днів». Не всі картини того періоду були надуспішні, але заперечувати популярність актора було складно. А з новою славою в нього вже з'являлися нові можливості. До речі, в самому мультсеріалі є відсилки до фільмів Джекі. Ось, наприклад, у 9-й серії 3-го сезону Джекі Чана вкусила змія, після чого він використовує стиль «П'яний майстер» з одноіменного фільму. З дитинства Джекі Чан любив мультфільми і мріяв стати персонажем одного з них. Він довго виношував цю ідею, а слушного моменту для втілення все не було. Але різке зростання популярності актора на Заході створило ідеальні умови для здійснення і цієї мрії. На стику тисячоліть Sony Pictures Entertainment схвалила створення мультфільму, яке стане відомим під назвою «Пригоди Джекі Чана». У американської студії було не так багато грошей і не було впевненості в тому, що мультфільм здобуде таку славу. Тому їм довелося планувати витрати бюджету, місцями довелося пожертвувати графікою заради того, щоб максимально добре анімувати самих персонажів. На чолі проєкту опинився сценарист Джон Роджерс, а допомагали йому Дуейн Капіцці та Джеф Клайн. До цього Роджерс був відомий лише своєю роботою над ситкомом «Козбі», тоді як Клайн і Капіцці приєдналися вже у статусі молодих ветеранів. На двох вони спродюсували мультсеріали «Люди в чорному», «Мисливці за привидами», «Годзіла» і навіть «Зоряний десант». Перед початком роботи трійця Ред
ретельно вивчила фільмографію Джекі Чана, щоб розібратися, у якому напрямі має розвиватися серіал. Щось їх надихало, щось допомагало краще зрозуміти робочу філософію Чана, а окремі сутички чи трюки автори навіть перенесли до серіалу майже без змін. Головним героєм вони зробили, як відомо, з назви самого Джекі. Тільки він тут не всесвітньо відомий актор, а шукач пригод та археолог. Між пошуком історичних артефактів він живе спокійним життям і допомагає своєму дядечку в антикварній лавці. Головного героя в оригіналі озвучив не сам Джекі Чан, а актор Джеймс Сью. І тут виразно видно якість роботи, виконаної творцями шоу. Образ Джекі в мультику збірний, створений на основі його найкращих персонажів. Чану часто доводилось грати героїв, які хоч і вміли добре битися, але вдавалися до насильства лише у крайньому випадку. Він нікому не бажає зла і завжди намагається знайти мирне вирішення будь-якого конфлікту. Але ця добра і чуйна людина готова піти навіть на неможливе, якщо потрібно захистити свою сім'ю. За сюжетом серіалу Джекі виявляється втягнутим у війну за магічні артефакти, а паралельно з цим ще на якийсь час стає опікуном своєї племінниці Джейд. Ну а далі все наче за інструкцією. Джейд стає помічницею, яка часом створює ще більші проблеми, а дядько – ментором, який у скрутній ситуації допоможе не лише порадою, а ще й кулаками та навіть магією. Виведена творцями формула виявилася успішною. Серіал показував чудові рейтинги та протримався в ефірі 5 сезонів. Паралельно з цим випустили окремі книги, що дублюють події шоу, комікси, колекційні картинки та, звичайно ж, іграшки. На франшизі навіть зробили дві відеоігри – Jackie Chan Adventures – Legend of Dark Hand для Game Boy Advance і Jackie Chan Adventures для PlayStation 2. До початку 10-х років мультфільм переклали на кілька десятків мов і показали більш ніж у 60 країнах світу. І хоча популярність проєкту хочеться назвати феноменальною та несподіваною, насправді вона була цілком логічною. Мультсеріали на кшталт Містер Ті, Чак Норріс і Хаммермен були далеко не єдиними і точно не першими в жанрі іменної анімації. Але суттєво зіпсували йому репутацію. А тому досягнена трійці Роджерс, Капіці, Клайен виглядає ще більш дивовижним. Дитячий серіал, до якості якого завищених очікувань ні в кого не було, було зроблено за дорослою формулою. У кожному епізоді був свій міні-сюжет. Головні герої вирішують поставлену проблему, борються з ворогами, а наприкінці перемагають чи не зовсім. При цьому всі серії кожного окремого сезону були об'єднані однією історією. В першому команда шукала магічні амулети, а в другому, наприклад, її пригоди вже були побудовані навколо демонічних порталів. Менш амбітне шоу могло стартувати і плавніше, поступово додаючи фентезійні елементи. Але коли у твоєму серіалі головні герої вже у першій серії стикаються із магічними силами та безсмертними ніндзя, то зменшити темп чи знизити ставки – не варіант. Якийсь час сценаристам справді вдавалося перевершити себе. Вважають, що перша пара сезонів – найсильніші. В інших планка якості трохи опустилася, а фокус взагалі змістився із китайської міфології на японську. Все-таки навіть порятунок світу починає набридати, особливо після кількох вдалих спроб. Але якими б епічними ці пригоди не були, все ж таки дітей біля екранів збирали не вони, а четвірка персонажів, яка в них брала участь – це Джекі, Джейд, дядечко Чан і Торо. Джекі, наприклад, майстер-боєць, але на Супермена він не схожий, йому вдається перемогти далеко не в кожній сутичці. А коли він програє, то на це завжди є свої причини, хоч іноді і дещо комічні. Джейд – гіперактивна та розумна, не за роками дівчинка. Вона не раз рятувала Джекі навіть із самих безвихідних ситуацій. Дядечко Чан – упертий наставник Джекі, а також невичерпне джерело мудрості та невимушених жартів. Торо – колишній японський сумоїст, помічник дядечка і просто чудова людина-гора. Всі вони часто конфліктують один з одним, сперечаються, але при цьому взаємодоповнюють один одного, створюючи ідеальний баланс. Три різні покоління, дві культури, протилежні погляди на життя – одним словом, родина. Не зовсім нормальна, дуже незвичайна, але родина. Адже спочатку Торо взагалі був ворогом Джекі. На початку серіалу колишній сумоїст працював на Вальмонта, одного із суперпротивників головного героя. Він ані трохи не сумнівався у наказах свого боса, раз у раз намагаючи вбити Чана і навіть Джейд. Але з часом почав усвідомлювати, що Вальмонту на нього наплювати. А то, чим він займається, просто неправильно. Торо змінювався на очах у глядачів,
У певний момент він і зовсім став учнем дядечка і відданим другом Джекі та Джейд. Подібні сюжетні арки не в кожному дорослому серіалі можна побачити. І на цьому його достоїнства не закінчуються. У серіалі багато таких моментів. Усі місцеві лиходії отримали значні сюжетні арки. Британець Вельмонт і дракон Шендю, маг Доон Вонг та демон Таракудо. А найцікавіша арка досталась тому ж Вельмонту. Але розкрити її аж надто серйозний спойлер. Зрозуміло, що в кінці добро переможе. Світ врятують, а лиходії будуть покарані. Але часом правосуддя тут настільки доросле, особливо для дитячого серіалу, що навіть хочеться назвати його поетичним. Але все ж таки пригоди Джекі Чана не можна назвати виключно дитячим. Він для всієї родини. Незважаючи на велику кількість екшену, дитина нічого травмуючого в ньому не побачить, а батьки під час перегляду не заснуть. До того ж, у серіалі вистачає жартів, які зрозуміють лише дорослі. Вже у перших трьох серіях можна знайти посилання до музичної драми «Лихоманка суботнього вечора» та класичної драми «Опівнічного ковбоя». Щоправда, якщо вже й говорити про екшен, то варто відзначити, що наголос на традиційному рукопашному бою, яким так відомий Джекі Чан, був саме у першому сезоні. У наступних він все ще є, але через їхню специфіку бої вже нагадують битви супергероїв. І хоча до анімації екшену автори завжди ставляться з увагою, загалом візуальний стиль серіалу хочеться лаяти. Промальовані персонажі, чи то головні герої, чи то другорядні, ходять бідним заднім планом, про які художники немов забули. Ще одна ключова особливість пригод Джекі Чана – наприкінці кожної серії можна побачити справжнього Джекі. Спеціально для кожного епізоду Чан записував відповіді на запитання юних глядачів. Іноді він розповідав про себе, іноді ділився порадами або вникав у питання китайської культури. При цьому і у самому мультфільмі порушуються ці теми. Щодо Джекі актора, у серіалі безліч посилань до його робіт. А щодо порад та культури, у шоу досить повчальних епізодів. Але мораль тут ніхто не нав'язує. Її подають настільки природно, наскільки це взагалі можливо. Подібний підхід – особисте прохання Джекі Чана. Давайте згадаємо основних дієвих осіб серіалу. Якщо про Джекі я вже розповідав раніше, то про інших не так багато було згадок. Племінниця Джекі – Джейд Чан, а точніше дочка його двоюрідного брата. Дуже бешкетна і хитра, ніколи не перестає встрявати у пригоди, чому і з'явилася у всіх серіях, як і Джекі. У майбутньому – керівник сектора 13. Джейд – дуже таємний персонаж. Незважаючи на її появу, на самому початку серіалу її важко назвати улюбленим персонажем. Проте, якщо занурюватися повністю у вигаданий світ, то можна помітити, як Джейд дорослішає. Часом її навіть мучить совість. Може тому цей персонаж мені і сподобався. У одній із серій навіть було припущення, що вона є черговим втіленням обраного. Джейд – збірний образ племінниць Джекі Чана. Джейд озвучила племінниця Джекі Стейсі Чан. А ще й прикольно, Джейд ніколи не носить носків, лише взуття на босу ногу. Дядько Чан – майстер світлої або білої ци. Образ дядька взятий з отця Джекі Чана. Дядько Чан виховав Джекі та навчив його бойовим мистецтвам. У 70-х продавав магнітофони, касети формату стерео, проте пізніше відкрив антикварний магазин. Його знання не раз допомагало Джекі у боротьбі зі злом. Ніколи не розумів, чому всі його називають дядьком. Ніколи не відчував до нього великої симпатії. Єдине припущення, що в мене сформувалося, ніби він молодше. Це можна навіть помітити з його поведінки у різних сезонах. Запам'ятався він мені своїми коронними фразочками, типу «Магію можна перемогти лише магією». Магію здолає лише магія. Бен? Відбій. Або як він кастує свої чарівні заклинання. Дядечку! Август Блек або Капітан Блек – це голова Сектору 13 і старий друг Джекі. Надалі очолює Сектор 14. Загалом персонаж позитивний, але з перших серій викликає не дуже приємне враження. Очікувалося, що він буде якимось партнером для Джекі, а в результаті цим партнером стала Джейд. Персонаж другорядний. Дуже важко згадати момент, щоб назвати Августа важливим персонажем для серіалу. Приберіть його із серіалу і сюжет від цього фактично не зміниться. Тільки серій трохи менше було б у результаті. Взагалі, головне лихо серіалу саме в тому, що ключові персонажі потроху розвиваються, а другорядні нібито стоять на одному місці, незважаючи на те, що навіть Август намагався допомагати у бою. Вайпер – член команди Джейд, колишня злодійка та найкраща подруга Джейд. Це одна із тих другорядних персонажів, яка хоч якось розвивається. Перше враження від персонажа – ну така собі лиходійка, але згодом вона змінюється на краще. І неодноразово доведе це своїми вчинками. Ель Торо Фуерте – мексиканський реслер у масці, яку він ніколи не знімає.
Член команди Джейд Ель Торо відмінно демонструє своє фуерте, тобто силу з іспанською. Позитивний другорядний персонаж, який за фактом рідко потрібен для серіалу. Пако – позаштатний член команди Джейд, шанувальник Ель Торо Фуерте. Дещо симпатизує Джейд, хоча постійно з нею сперечається. Чесно кажучи, найбезхребетніший, непотрібний і зайвий персонаж, на тлі якого навіть Джейд і Август Термінатори зі своїми можливостями. Бо Джейд доросліша і розвивається, а Блек має гарні навички для боротьби із злочинністю. Дратуючий Пако, який ніколи не дорослішає, не навчається на своїх помилках, безкорисних навичок та ролі для сюжету, мені часом здається, що студія сама забула, навіщо додала Пако до серіалу. Мабуть, роль Пако у цьому, щоб бути чорною вороною. Як ви можете пам'ятати, перший сезон цього мультсеріалу побудований на 12 талісманах. І я хочу вам про них нагадати та розповісти детальніше. Почнемо з предісторії. Талісмани були створені драконом-демоном Шендю з метою фокусування магічних сил, а-ля кільця влади із володара кільця. Кожному талісману відповідав знак зодіаку із китайського гороскопу. Після його поразки в далекому минулому Мах Лао Пей відправив Шендю в світ демонів, а талісмани сховав по всьому світу. Неважко здогадатися, що всі 12 талісманів надавали власнику практично абсолютну владу. Не буду детально описувати всі серії, тому йтимемо крізь сюжет, як ніж у маслі. У першій серії Джекі знаходить щит, який є стародавнім артефактом. На цей щит полюють і бандитська організація «Чорна рука». Ось вони, майже BTS. Зліва направо – Вельмонт, глава синдикату, Фін, стиляга з епоху диско, дурний Радсо і просто Чоу. Не знаю, що про нього сказати, не пам'ятаю жодної його арки, на відміну від інших. А та ще один нащадок самураїв-сумоїстів – Тору. Так ось, цей самий щит ці злодії таки змогли в поєдинку викрасти у Джекі і принесли його своєму ще злішому владиці Шендю. Талісман півня, з нього почався сам мультсеріал. Він фігурує з найпершої серії. Був захований Лао Пеєм у щит в одному буварському замку. Щит цей і містив у собі талісман півня, який давав власнику можливість управляти гравітацією, а простіше – левітувати та літати. Його і встигла забрати Джейд до того, як Чорна Рука забрала щит. Наші головні герої далеко не відразу виявляють можливості даного талісмана. Дядько якось перекладав ієрогліфи, коли Джейд випадково проковтнула талісман, та й у процесі природного травлення різко здійнялася над землею. Талісман бика давав неймовірну фізичну міць. Виявив його Джекі в масці мексиканського борця Ель Торо Фуерте. Останній думав, що це його символ, і відмовився просто так віддавати Джекі Чану талісман. Далі талісман змії давав можливість ставати невидимим самому і давати невидимість іншим об'єктам. Сподобався професійній злодійці Вайпер, яка застосовувала його у своїй діяльності. Талісман вівці – дуже цікавий талісман, який спочатку може здатися непотрібним чи слабким. Він давав можливість відокремлювати від себе астральну проекцію, яка могла левітувати і пролітати через фізичні об'єкти, по суті, невловимість. З цікавішого – дозволяв проникати в чужі сни. Ну і найсильніша його властивість – вселятися в чуже тіло та контролювати його, при цьому не втрачаючи контроль над власним. Був першим талісманом, який зміг заволодіти Шендю за довгий час. Талісман кролика був знайдений у панцирі старої і неповороткої черепахи на прізвисько Езоп. Давав можливість надшвидко пересуватися, а відповідно і суперспритність для супербігу. В одній із серій Джейд за допомогою нього могла мандрувати у часі, надмірно швидко розігнавшись. Ну, дуже схоже на Флеша. Розумієте, про що я? Далі талісман дракона. Не дивно, що його знайшли у жерлі вулкана. Давав можливість повністю контролювати вогонь. Вибухи, вогняне дихання, фаєрболи, за словами Шендю, це його улюблений талісман. Що теж не дивно, адже це його символ. Хоча наступний талісман його хвилювати мав куди сильніше. Це талісман Щура. Вкрай дивно працював. Часом для надання життя потрібно саме його помістити у неживий об'єкт, а іноді можна і безконтактно робити це. Був головною метою Шендю у першому сезоні, адже тільки за допомогою нього він міг повернути свій початковий вигляд дракона. Ну і саме цей талісман Джекі мав вийняти з тіла демона у фіналі першого сезону. Талісман коня був знайдений Джекі Чаном у горах Гімалаях. Давав можливість самозцілення, регенерації та ремонту зламаних речей, що продемонструвало Джейд на прикладі статуї Лао Пея. Невідомо, можливо, його властивість воскресіння. Раптом це дар смерті. Талісман собаки. Ось тут перший дзвіночок невеликої фантазії сценаристів, адже він украй нагадує попередній талісман. Давав абсолютне безсмертня та вічну молодість. У чому відмінність від коня, я так і не зрозумів. Якась демагогія. Талісман свині, а ось і другий дзвіночок. Талісман давав можливість оптичного пірокінезу, тобто косплеїв циклопа із Людей X.
Навіщо він потрібен був, якщо є набагато опціональніший талісман дракона? Для мене загадка. Відчуття, що в якийсь момент у сценаристів скінчилися ідеї, чи їх стискали терміни. Хоча був такий простір для польоту фантазії з цими магічними силами. І знову, його знайшли в Баварії. А ще є теорія, що він дозволяв бачити людей, які використовували талісман змії, а-ля тепловізор. Але підтвердити теорію не можу, в серіалі такого не пам'ятаю. Талісман мавпи було виявлено на дні океану в руїнах підводного замку. Дозволяв трансформувати об'єкти у тварин і самому перетворюватися на будь-яку тварину. Прям якийсь monkey power. Талісман тигра символізував собою азіатські символи ін та янь, тобто поділ добра та зла. Талісман дозволяв розділяти людину на її світлу та темні сторони. При цьому сам розколювався на дві частини. Досить рідко використовувався у серіалі. За підсумками першого сезону Шендю зміг таки зібрати талісмани. Але Джекі зміг у фінальній сутичці вийняти з нього талісман Щура, а потім за допомогою талісмана Дракони знищити статую, тим самим вигнавши Шендю. Після цього ми переносимося у світ духів, де на нашого дракончика чекав теплий прийом від його братів. Колись давно Шендю примудрився звідти втекти, але потім не став допомагати своїм родичам вибратися з ув'язнення. За це вони його непогано так пинають, але їм вдається домовитися. Шендю повернеться в підмісячний світ, уселиться у Джекі Чана, а потім відкриє браму кожному демону в наш світ. Проте плану не судилося збутися. З самого початку Шендю помилково вселяється у Вальмонта. Ну а потім по порядку відчиняє браму, але Джекі з командою в тій же серії їх успішно закриває. Наприкінці сезону його знову виганяють у світ духів, але Шендю вирішує повторити свій план, і цього разу успішно. Він зміг вселитися у Джекі, а потім переписав книгу віків, відкривши час на тисячоліття тому, де демони правили світом. Але Джейд в останній момент змогла вирвати сторінку книги зі своєю історією. А потім зібрала команду Джекі в цій тимчасовій гілці часу, і вони разом зупинили демонів. А що трапилося з Шендю, у наступних сезонах поговоримо якось іншим разом. Ще декілька слів про інших демонів. По Конг була першим демоном після Шендю, з яким зіткнулася команда Джекі. Була практично відразу вигнана назад армією клонів Джейд, яких вона помилково закликала заклинанням із книг дяді. З її особливостей можна відзначити розмір і постійний голод. Своїх особливих сил продемонструвати не встигла. Чанг Су міг стріляти блискавками з рук та закликати бурі. Саме він зміг відправити Шендю зі світу духів назад у підмісячний світ. Вкрай зрозумілий, з появою з порталу навіть своєму братові каже називати його паном. Ти справжній громовержець, братику. Шендю, можеш називати мене паном. Одного разу смішно пожартував, що зможе вдарити блискавкою в одне місце двічі. На цьому все. А я доведу, що блискавка може влучити двічі. Цолан. Ну, неймовірно крутий на вигляд і харизматичний чувак. Мій особистий лідер по демонам. Є демоном місяця. Вгадайте, де ж була його резиденція? Ось ні за що не повірите. На місяці. Має 4 руки, вкрай розумний та врівноважений. Своєю силою зміг перемогти навіть Тору з талісманом півня. Говорив телепатично, не розкриваючи рота, та стріляв лазерами з рук. Кажу ж, неймовірно крутий. Можливо, це прозвучить як тавтологія, але пригоди Джекі Чана – це ультимативний фільм про Джекі Чана. Історія, в якій поєднали все найкраще з його творчості. Так, це не ідеальний мультфільм, в нього є свої вади, але при цьому він справді захоплюючий, добрий та веселий і далеко не дурний. Навряд чи хоч єдиний інший іменний серіал може подібним похвастатись. Ну що, друзі, мені вдалося хоч трошечки занурити вас у спогади та ностальгію та розказати щось цікаве. Хочу нагадати, що в нас триває конкурс на ось ці прикольні фігурки. Ми, як завжди, чекаємо на вашу думку у коментарях. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал. Мене звати Нікіта, а ми потопали відпочивати.